всі хочуть виглядати красиво і гармонійно. Навіть найепатажніші особистості прагнуть гармонії у своєму образі. Для цього недостатньо купити актуальні речі, важливо вміти поєднувати їх між собою. Особливо це стосується кросівок. Вони просто увірвались в ультрамодні луки нестандартними поєднаннями, починаючи від шуб і пальто і закінчуючи легкими сукнями а-ля нічна сорочка. Створюючи нестандартні образи з кросівками, потрібно керуватись одним з двохколірних правил. Підбираємо кросівки, які відповідають загальній колірній гамі лука, або навпаки виділяємо їх у вигляді яскравої колірної плями. Модниці, які віддають перевагу комфорту, а не високим підборам, будуть у захваті від образів з кросівками.